стояти з голими босами, не озброєні. Це велика була честь для України, що є такі воїни, це одне. І по-друге, ну, зрозуміло, як, знаєте, є патріоти, а є лжепатріоти. На сьогоднішній день займатися фільтрацією, це повинен займатися уряд. І держава наша сама відновлювати статус учасників АТО. Тому що не можна давати, тому що, ну, я підтримую цю ідею, за неї буду голосувати, але треба підходити вибірково, тому що не всі якраз орієнтувалися на цю ідею, яка говорила, що ми відборюємо свою незалежність і відстоюємо незалежність України і державотворення, яке ми започаткували в 90-х роках. Це порушення конституційних прав людей, це перше. По-друге, звільнення, одне і друге, це була політична воля, а це не була доцільність. Розумієте? А ми зараз робимо на політичних хвилях такі зміни, які не влазять ні на голову, ні в серце, ні в душу. От що я хочу сказати. Через те ми звільняємо керівників, які створюють, які працюють гарно, з якісь сьогодні претензії до Агроліса. Було збиткове підприємство, зараз працює стабільно, дає прибуток. Займається всі, виконує свої обов'язки, протоколи, які перевірки, які займала депутатська комісія, не поставила висновок, що треба звільнити начальника обл. Агроліса. А ми, наоборот, підсилили те, що ми і планували зробити. І вони зробили ці кроки вже. Сьогодні Агроліс забрав собі, децентралізував заготівлю лісу, це саме головне, щоб вимоги були. Взяли керівництво, обмежили можливість використати кошти на придбання автомобілів і сучасної техніки. Це говорить про те, що буде централізація, яку ми і планували зробити. І дякуючи депутатам, вони прискорили ці кроки наші. Але зняття начальника облагроліса, генерального директора, я говорю, це був крок не придуманий зовсім. По-перше, порушення, саме головне, те, що є, при якому працює законність, за законом про місцеве самоврядування. Це є регламент роботи сесії обласної ради. Без регламенту не можна, без узгодження цих питань з профільної комісії, це комісія комунального майна, яку я очолює депутат обласної ради Мельник Анатолій Іванович, не можна було ці виносити на сесію взагалі питання. Це перше порушення. Друге порушення, без звіту звільняти керівників з голоса, без подання на паперових носіях проєкта рішення, це взагалі ще такого не було в світі. Крім соціальної складової, є ще духовна складова. І розумієте, кіно – це було саме головне формування духовності нації. Ми забули про культуру, духовність, співчуття, виховання людей. А від держава наголошувала на те, що не можна знищувати кіно, і підтримувала цю програму. І в всіх областях Чернігів кіно є такі об'єднання, які виносять цю функцію виховання підростаючого покоління. Ви дивіться, ми проводили кінофестиваль документального кіно, який був наголос, скільки людей прийшло, молоді, які було в залі на протязі всього кінофестивалю. Ви розумієте, потяг буде, і ми колись відновимо це обов'язково, тому що в бюджеті немає коштів на культуру, і ми виховуємо бездуховне покоління. Бездуховне покоління не має перспективи, не має історії. Це саме страшне, що є. Ви розумієте, говорить, є прислів'я «красота спасе світ». І без цього ми не можемо. Красота – це ж і духовність, і культура, і це ж мистецтво. А ми сьогодні їх по залишковим коштам фінансуємо. Є кошти в бюджеті, фінансуємо. Немає коштів, не фінансуємо. Через те ми і знищили Чернігів кіно. Кінотеатр «Щоса», кінокультурний центр перетворили, то там будуть і кіно попускати, і будемо культурні вистави, і будуть займатися це гарне перспективне діло. Кінотеатр «Дружба» ми залишили в себе в комунальній власності. Виділили 2 мільйони, купили обладнання, яке коштує сьогодні 5-6 мільйонів, яких немає в бюджеті. Купили за 2 мільйони ті, що стоїть, але вона ще може працювати по заключенню офіційних фахівців, які говорять про те, що обладнання буде працювати ще 5-10 років. Хай воно працює.